Нагадуєте, росіянам почулося, що під час виступу на Євробаченні Сердючка співала «Russia Goodbye». Так от, їхні перекручування стали пророчими, адже скоро ми всі скажемо «до побачення». Україна виходить з СНД та розриває договір про співпрацю з РФ. Ну і в бочці меду не без ложки дьогтю. Таке рішення якимось чином інкорпорується в передвиборчу кампанію президента України. Це перше. Друге, Порошенко намагається позиціонувати себе як головного ворога Росії в Україні. І тому такий буде меседж, що от хто найбільше зробив для розірвання будь-яких стосунків з Росією? Звичайно, що це Порошенко. Поки ми ще не попрощалися з Росією і обіцяної стіни між нашими країнами немає, вже у вересні Росія проведе найбільші за майже 4 десятки років військові навчання «Восток-2018» поблизу наших територій. До навчань залучать 300 тисяч військових, 36 тисяч одиниць військової техніки та понад 1000 літальних апаратів. Маневри «Восток-2018» стануть найбільшими в Росії з 81-го року, тоді відбулися навчання «Запад-81», армії і флоту СРСР та країн Варшавського договору. Минулого року російські військові провели стратегічні маневри «Запад-2017», які викликали різку реакцію з боку західних країн і НАТО. Варіант повномасштабного вторгнення Росії в Україну не є надто ймовірним. Я думаю, що швидше це є гра м'язами. Я думаю, що це є бажання вплинути певним чином, в першу чергу, на США, тому що ми розуміємо, що США зараз вводить санкції, які через 3 місяці, якщо Росія не надасть допуск, наприклад, до хімічних своїх підприємств, вони будуть посилені. Ми маємо підготовку інших санкцій з боку Росії. Тобто, я думаю, що це швидше такий тиск на Захід. Ну а морський бій за Азов вже триває. Російська Федерація перед Керченською протокою заблокувала понад 150 іноземних кораблів, які йшли в українські порти. Американці певні, Росія не має наміру проводити наземне вторгнення в Україну, оскільки впроваджує план економічного удушення Донбасу. Поки що протистояти російському зашморгу можемо лише на дипломатичному фронті, хоч і починаємо потрішки відновлювати флот.